Мешканці 10 квартир першого під'їзду п'ятиповерхівки, поблизу якої влучила російська ракета 16 січня, досі не отримали грошову допомогу від міської влади, розповіла місцева жителька Олена Собко. Внаслідок вибуху у квартирі жінки вилетіли шибки, впала натяжна стеля та посипалася штукатурка на стінах. Олена каже, того дня її 15-річного сина ушпиталили з осколковим пораненням. Дві тижні він там провів. Нога. Сім швов наложили. Мы спали ночью, потом был взрыв, он находился в детской, где был взрыв. Вот. Потом помню, что нас очень долго не могли достать с квартиры, потому что дверь заклинила. Потом больница. Нині пані Олена разом із сином живуть у знайомих та потроху ремонтують квартиру завдяки грошовій допомозі однокласників. Вже витратили близько 17 тисяч гривень. Ну вот это детская, где спал мой ребенок. Здесь полностью вся, я нанимала работников, подбивали все до кирпича, всю штукатурку, потому что все сыпалось, взрывом вырвало потолок. И вот уже рабочие мне сделали за все это время, за мои деньги, детскую штукатурку. Вот. Начали делать детскую вот проводку. И в ванной комнате, там после взрыва начали шататься две стенки. Вот, пришлось их убрать, разбить полностью. И я уже сделала две стенки пенобетон. Олена каже, в січні власники 10 квартир першого під'їзду отримали документи про те, що житло не придатне до проживання. З ними звернулися до Центру надання адміністративних послуг, аби отримати грошову допомогу. Казали ежемесячно приходити з 3 по 8 число, писати заявлення на кожен місяць, щоб вони нам виплачували. Опять-таки одноразово в місяць. 10 тисяч, ну, будуть виплачувати, поки у нас не закінчиться ремонт в квартирі. Коли цю суму обіцяли дати, першу хоча б виплату? Ждіть. Все. Кожен місяць приходите, пишіть заявлення на цей місяць і ждіть. Я так поняла, що вони тільки приймають заявлення, а собес виплачує. Моя сусідка туди ходила, але вони теж сказали, що грошей поки немає. Квартира Анни Рибальченко також визнана непридатною для проживання. Втім, каже жінка, їй все одно нараховують оплату за комунальні послуги в повному обсязі. Нам начисляють все – газ, вода, світ, теплосеть. Все абсолютно начислення йдуть на, повністю на під'їзд. Але люди тут не живуть. Неужели вони не знають, що тут жити невозможно? Мы звонили 1580, не только я звонила, до сих пор на четвертом этаже у женщины течет батарея. Они сказали нам, тряпочка с солью и все. После чего вот неделю назад просто у меня начался потоп, потому что батарея просто начала течь. Приехали, отрезали, но коммунальные мы берем дальше. Чому жителі пошкодженого будинку і досі не отримали виплати та чому їм продовжують нараховувати платежі за комунальні послуги, журналісти Суспільного надіслали інформаційні запити до Департаменту з управління житлово-комунальним господарством міськради та міського управління соціального захисту населення. Чекаємо на відповіді встановлений законом термін. Нагадаємо, 16 січня російські військові обстріляли обласний центр ракетами С-300 близько 1 години ночі. Тоді травмувалися 9 людей, серед яких троє дітей. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.